Вітаю глядачів на першому діловому. Отже, компанії в секторі нафти та газу у 2020 році зафіксували збитки. Про це йдеться в ексклюзивній презентації представників міжнародної консалтингової компанії, яка була представлена під час стратегічної сесії групи «Нафтогаз». Ішлося там і про оптимізм щодо майбутнього нафтогазовидобування, які підстави для цього з урахуванням несприятливої ринкової ситуації. Про це будемо сьогодні говорити з Максимом Вітиком, директором зі стратегічних проєктів дивізіону «Розвідка та видобування» групи «Нафтогаз». Отже, пане Максиме, раді вітати вас в нашій студії. Перше питання до вас буде таким. Які показники наразі видобутку нафти і газу ви можете сказати, якими вони були саме за минулий рік компаніями видобуті нафтогазу? Минулий рік був достатньо складний, але незважаючи на це, ми видобули порядка 13,5 мільярдів кубічних метрів газу. Це в умовах падіння цін на газ порядка 30% і падіння інвестицій порядка 50%. Що саме цікаве, що ми перевиконали план. Наскільки? По суті, на 2% план, який був поставлений нам наглядовою радою. Зрозуміло. Зокрема, міжнародна консалтингова компанія, вона пояснила збитки видобувної галузі тим, що зараз пандемія, коронавірус і всі інші обставини, які пов'язані із цією, скажімо так, світовою бідою. Мовляв, важкий 2020 рік, коли всі ключові енергетичні гранди зафіксували збитки. Пояснення таке. Також у 2019 році світові інвестиції в сектор нафти та газу склали близько 616 мільярдів доларів. У 2020-му вони скоротилися до 447 мільярдів доларів. Але ж, як на мене, якщо з іншого боку поглянути, то інвестиції, вони дещо працюють роками. Тоді яким чином, пане Максиме, все ж таки пандемія саме негативно вплинула на нафтогазовидобування? І чи не здається вам, що останнім часом буквально всі говорять про те, що пандемія винна чи не у всьому, у збитках і у всіх проблемах, які відбуваються в нашій державі? Давайте дивитися на це з точки зору бізнесу. Якщо ціни на газ або на нафту падають, відповідно, це впливає на прибутковість бізнесу. Так? Так. Я думаю, з цим ніхто не буде сперечатися. Це, в свою чергу, впливає на, допустимо, мобільність наших контракторів. Так? Це також впливає на поставки. Так? Це впливає на наші таймлайни, які у нас викладені по бурінню. І в зв'язку з цим, звичайно, відбуваються якісь затримки. Ось. Але що на чому важливо наголосити, цікавий факт, про нього багато людей забувають, що «Нафтогаз» показав падіння видобутку порівняно з попереднім 2019 роком тільки на 1%. Так? Всього лише. Якщо взяти, допустимо, падіння і показав концерн «Shell», він показав 13%. «Газпром» показав 12%. Я можу продовжувати ці цифри. А як вдалося «Нафтогазу» лише на 1%? Ми хороша компанія. Зрозуміло. Пане Максиме, рухаємося далі. Не менш далі буде цікаве питання. Як на мене, Україна видобуває близько 20 мільярдів кубічних метрів газу. Це забезпечує 2/3 від загальної потреби. Решту ми імпортуємо. Але якщо ми подивимось трохи в минуле, десь всередину 1970-х років, то Україна видобувала майже 70 мільярдів кубічних метрів газу. Але видобуток скорочувався. В 90-х він становив лише 18 мільярдів кубічних метрів. Тобто виходить, що за роки незалежності нам вдалося, скажімо так, наростити всього лише 2 додаткових мільярди кубічних метрів видобутку газу. І в чому тут все ж таки основна причина такого повільного зростання? Дивіться, питання дуже складне і комплексне. Так? Я його розіб'ю на дві частини. Давайте. Значить, перше – це, знаєте, родовища газу мають тенденцію виснажуватися. Це, якщо, допустимо, взяти Шебелинку, так, яка давала в 70-х роках порядка 30 мільярдів кубів газу, так, що, по суті, відповідає нашому споживанню, так, річному, то, звичайно, за роки так, родовище виснажується. І якщо говорити про статистику, порядка 75% родовищ газу в портфоліо «Нафтогазу», вони виснажені десь на 80%. Так?
Тобто це є якби, ну, це природна закономірність. Ну, це перше. Другий фактор, він складається з багатьох елементів. І ці елементи – це відсутність інвестицій, обмежені технології, відсутність експертизи, корупція. І можна цей список продовжувати, так? От. Ми зараз в групі «Нафтогаз» намагаємося повернути цей весь процес. І ми зараз, наприклад, вибудували одну з найпотужніших команд, я б сказав би, експертизу в світі, які можуть і готові зараз до тих викликів, які поставлені перед нами державою. От. Команда складається з фахівців компанії Shell, ми залучили також і ExxonMobil. Ми також інтенсивно зараз інвестуємо в дуже важливі стратегічні проекти. Ми залучаємо передові технології. Ми розробили нову стратегію. Тобто багато серйозних змін відбувається в компанії. І ми надіємося зараз, нам вдасться повернути як і падіння видобутку, ми його стабілізуємо. Так і вийдемо на нові рівні, я думаю, за 5-10 років. Пане Максиме, ви знаєте, що б хотілося повернутися до цього питання, запитати вас про таке. Ви назвали ряд причин, які заважають розвитку видобування нафти та газу. А якщо все ж таки прибрати, да, от всі ці причини, наскільки от великий у нас в Україні ресурс видобутку газу та нафти, наскільки ми тоді могли наростити, якби нам не заважали оці всі причини? Тут лише, зокрема, про два додаткових я запитала, да, чому так повільно, всього лише на два. А от якщо от все це прибрати, от які потенціали? Ну, знову ж таки, за потенціалом, я вважаю, Україна, по суті, номер один в Європі. Так? Тобто, я переконаний в тому, що потенціал є. Звичайно, все, що було близько до поверхні, воно вже було видобуто. Залишилися більш складні об'єкти, зокрема, це глибока вода, на Чорному морі. Це нетрадиційний газ, це буріння на глибокі горизонти, порядка 6-7 кілометрів. От. Але цей потенціал є, якщо порівняти його з іншими країнами Європи, Україна має всі шанси порівняно з іншими країнами наростити цей видобуток. Це радує, аби тільки все це дійсно справдилося і нічого цьому не завадило. Зокрема, про відкриття нових родовищ ми маємо обіцянки від влади. Я навіть зацитую, прем'єр-міністр Денис Шмигаль, якщо не помиляюсь, на початку березня цього року зазначав, що ми розраховуємо, що в 2024-2025 роках завдяки відкриттю нових родовищ зможемо повністю забезпечити внутрішню потребу України як для населення, для виробничих споживачів газу. Більше того, надалі розвиватимемо видобуток. У нас достатньо запасів для цього. Ми уклали 8 угод про розподіл продукції як з НАК «Нафтогаз», з іншими приватними компаніями. Інвестиції у галузь тільки в розвідку в найближчі 2-3 роки складуть 10 мільярдів гривень, зазначив прем'єр-міністр. Все ж таки, пане Максиме, давайте тут також глибше зануримо в це питання. На вашу думку, які умови для цього потрібні? Що планує робити «Нафтогаз» для нарощення видобутку? Дивіться, я думаю, на це питання треба подивитися в перспективі часу. Є короткотривала перспектива і є довготривала перспектива. Що можна зробити в короткотривалій перспективі? Я говорю порядка 3-5 років. Так, як зазначив прем'єр, 2024-2025. Що можна зробити? Можна і треба, перш за все, працювати на цих виснажених об'єктах, про які я вже згадував. Так? От. І ми активно зараз працюємо і намагаємося підняти видобуток з цих об'єктів в рамках контрактів ПЕК. Це перше. Ми також активно проводимо дорозвідку на існуючих ліцензій. Тобто вже ліцензії є, є родовище, ми проводимо дорозвідку навколо цих родовищ. От. Це все, що можна зробити в короткотривалій перспективі. Якщо говорити в більш довготривалій перспективі, фокус на стратегічних об'єктах, типу
ділянка Юзівська, наприклад, на сході країни, так, це Харківська і Донецька області, так, це акваторія моря, якщо говорити точніше, це є західна частина Чорного моря, ділянка Дельфін і ділянка Скіфська. У 2020 році група «Нафтогаз» отримала доступ до цих двох стратегічних об'єктів, так, які ми плануємо активно розвивати. Ви про Юзівську ділянку зазначили. У мене також було про це питання. От саме які кроки для розробки видобування на цій ділянці ви плануєте робити? Відкрию вам трошки завісу. Першу свердловину на Юзівській ми плануємо пробурити вже цього року. Я безпосередньо відповідаю за цей проект. До речі, в компанії Shell, який я працював попередньо і тут в Україні, я відповідав за цей проект. І зараз так складається, що я продовжую цю роботу. Більше того, ми зібрали команду, яка в свій час також працювала в компанії Shell і займалася цією ділянкою. Тобто ми, по суті, якщо говорити в плані експертизи, ми готові до цього, так? Знову ж таки, вертаючись до наших планів, перша свердловина буде пробурена, тобто ми починаємо буріння першої свердловини в кінці цього року. Будемо проводити так само сейсмічні роботи цього року і наступного року. Перший газ ми очікуємо з Юзівської ділянки, якщо все буде складатися добре, думаю, в кінці 2022 року. Чудово. Ви також згадали, пане Максиме, про розвідку вуглеводнів в українській частині Чорного моря. Зокрема, збираєтеся «Нафтогаз» робити це у співпраці з новими міжнародними партнерами. Також не тільки тут стосується Чорного моря. Вивчатимуть можливості для співпраці в інших проєктах з розвідки та видобування вуглеводнів в Україні. От щодо Чорного моря, все ж таки ще раз уточню, де саме планується розвідка вуглеводнів. І от у чому саме полягатиме співпраця із новими міжнародними партнерами? Давайте ми так по черзі, так? Так. Питання, де саме? Я вже згадував, що група «Нафтогаз» отримала ділянку Дельфіни, ділянку Скіфська в межах західної частини Чорного моря. Це, якщо говорити ближче туди, до румунського кордону. Ми вже цього літа плануємо виходити туди з сейсмічними роботами. Проводити 3D-сейсміку. Надіємося закінчити її достатньо швидко, на протязі півроку. Щодо співпраці тепер? Щодо співпраці, ми до цього підходимо таким чином. В Україні є експертиза, і ми можемо працювати на мілкій воді, тобто на шельфовій частині. На глибокій воді в нас експертизи немає. Тобто після проведення сейсмічних робіт ми таким чином визначимося з об'єктами буріння, проводимо дерискінг і вже після цього будемо залучати партнера на глибоку воду. В перспективі ми дивимося 2-3 роки, ми вже почнемо підходити до цього впритул. Зрозуміло. Саме в цьому буде полягати і співпраці з міжнародними партнерами. Пане Максиме, газовидобники, вони підтримують, в принципі, ту стратегічну мету влади – здобути енергетичну незалежність і готові докладати з своєї сторони максимум зусиль. Але тут все ж таки надважливою залишається ще й державна підтримка в цьому секторі, скажімо так. Скажіть, будь ласка, от щодо стимулу, якщо ми поговоримо буріння нових свердловин, чи достатні ці стимули, чи вони все ж таки надмірні? Наприклад, є стимулююча рентна ставка на газ для нових свердловин, що впроваджена ще з 2018 року. Сьогодні уряд хоче її зберегти. Це дасть ефект? Чи, можливо, ще якісь інші заходи потрібні додаткові? Безперечно, це дасть ефект. І ці стимули, вони дуже необхідні індустрії. Зокрема, зв'язку з тими кризовими явищами, які відбуваються зараз. Це перше. Друге, відповідь на ваше питання, які ще необхідні, я би згадав в першу чергу, це ренту на пониження ренти, я би сказав би, до нульового відсотка для важковидобувних ресурсів. Це так званий нетрадиційний газ, газ щільних, ущільнених порід. Також глибока вода, ще один об'єкт для державної підтримки. Для того, щоб успішно і ефективно розвивати ці всі ресурси, нам необхідна державна підтримка.
Зрозуміло. І останнє питання, пане Максиме. Ми всі знаємо, що зараз під час пандемії дуже актуальності набуває питання створення робочих місць, внеску бізнесу в економіку і наповнення бюджету. Скажіть, будь ласка, нові проекти Нафтогазу і загалом усі проекти, які пов'язані з газовидобуванням, чи здатні вони якось допомогти цьому питанню? Як ви думаєте? Ну, я думаю, що так, але тут розлогіше хочеться добре, отримати звичайно, від так, вас розумієте, відповідь, наскільки тоді? Нафтогазова галузь, вона являється, ну, якби основним платником податків, якщо говорити, допустимо, давайте говорити цифрами, так? Угу. От, за попередній рік, наскільки я пам'ятаю, в Україні податки, сплачені нафтогазовою галузю, було порядка 47 чи 48 мільярдів гривень. Так? Це тільки за рік. Так? Якщо говорити за останні 4 роки, це більше 300 мільярдів. Тут за величезні кошти йдуть в бюджет. Це перше. Друге, допустимо, є таке поняття 5-відсоткової ренти. От, коли, допустимо, свердловина буриться, там є рента, яку платить інвестор. Відповідно до цього, ця рента залишається в громадах. Так? І це ми говоримо, по суті, за останні 5 років, це порядка 5 мільярдів гривень також. Uh-huh. Ось. І я би тут також хотів би згадати дуже важливий момент – це Юзівську. Так. Uh-huh. Юзівська знаходиться, велика частина Юзівської ділянки знаходиться в Донецькій області. Так, всі ми знаємо, що ця територія дуже наближена до воєнних, до воєнних подій. Так? Відповідно, до цього цей проєкт є архіважливим для регіону. Зокрема, ми надіємося на тісне співробітництво з Міністерством реінтеграції, угу. От, щоб ми якби координували наші дії в цьому відношенні. Угу. І також РНБО. Зрозуміло. Пане Максиме, дуже дякую за те, що ви завітали, ще раз скажу вам, до нашої студії. Дякую за відповіді на всі питання. Я нагадаю, що сьогодні в нас був Максим Вітик, директор стратегічних проєктів на «Нафтогаз розвідка та видобування». Отже, залишайтеся із нами.